У модульних будиночках, що релоковане підприємство, благодійний фонд «Карітас» та Закарпатська обласна рада облаштували для внутрішньопереміщених українців, вже живе перша родина. Христина разом з батьками та сином приїхала до Закарпаття з Харкова. Майже рік проживали у гуртожитку Мукачівського професійного аграрного ліцею імені Михайла Данканича. Проте сьогодні дівчина радіє новому помешканню. Десь це було, напевно, влітку. Вони приїжджали і казали, що може бути такий проєкт. Ми обрадувались дуже, заповняли анкети. Вони сказали, якщо так вийде, що все-таки облаштується тут, побудується, то ви можете бути тут заселені сюди. І так і здійснилося ось. В цьому будиночку родина проживає вже місяць. Створили тут затишок та проводять екскурсію новим, проте вже таким рідним помешканням. Тут якось вже все було, в принципі. Це Карітас. Там таке по мілочам, да. Карітас, тут все. Все, це навіть і той посуд, і чайники, вони все завезли. Ми там якісь по мілочам докупляли якісь полички, щоб більш затишніше було, а так. Просто з речами ми сюди переїхали і почали жити. Мешканці будиночку кажуть, що тут є все необхідне для комфортного життя. У помешканні є кімната, ванна, кухня та маленький коридор. Хоча площа будиночку всього 32 квадратні метри, проте простір розподілений грамотно. Це все тут було на момент того, як ми заселилися. Холодильники, плита, витяжка, кухонний шкаф, столешниці, всі полочки ці всі були тут. Вже готуєте собі смачні обіди та вечері. О, у нас тато дуже смачний борщ готує з вузом. Тут так трошки вже там сушимося. Що робити? Треба. Душова кабіна, все. Санвузол новий був. Полотенцесушитель у нас ще є. Отут він теж зайнятий. Проходьте це. Там, де ми проводимо. Це спальня. Так. У кожного є свій куточок. Комфортно, супер, тепло, все нове, супер. Зараз це мій дім, тому що в мене нема діма свого, а тут мене так прийняли і всі вокруг допомагають, тому для мене зараз це дім. Я можу сказати, що це мій дім. Родина вдячна за такий теплий прийом та можливість мати власну домівку на Закарпатті. Кажуть, що зрозуміли, що дім – це не приміщення, це місце, де твоя родина та близькі люди. Таке впечатлення, що ми тут вже всі дорожки, так і тропінки, все знаємо. Дуже. Як вдома. Початком війни дім для всіх став там, де щоб рідні були. Поряд. Сім'я. Тому що коли рідні по різних країнах навіть, і той ти все время переживаєш, дзвониш. Якщо не можеш дозвонитися, то тебе вже не на місці серце. А коли всі поряд, ти спокійний, думаєш, тут зараз не стріляють ракети, ті кляті, нічого не летить, спокійно, вже є якесь житло, рідні всі поруч. Загалом на території навчального закладу розташовано 11 будинків такого типу. Ще дві родини, що проживають у ліцеї, готуються до поселення. На сьогоднішній день вже в нас живе одна сім'я, дві ще з дня на день плануємо теж їх сюди розмістити. І другі сім'ї також готуємо до поселення. Як ви бачили, будинки у нас вже майже повністю обладнані, тобто є ліжка, двох'ярусні, одноярусні ліжка, значить, є столи, стільці, посуда, матраци і так далі. Майже всім обладнані. Підтримка йде з обласної ради, з обласної держадміністрації. Підтримують, надають допомогу. Плюс ця фірма «Карітас», вона ж нам надає. В пріоритеті для надання житла наразі сім'ї з дітками, каже заступник директора. В пріоритеті це є родини, які мають маленьких дітей. Це є в першу чергу, тому що діточкам потрібно. Крім того, є родини такі, які не мають куди повернутися. Сподіваємося, що завдяки таким проєктам все більше вимушено переміщених українців отримають комфортні домівки.